щоб провести нарахування пенсії на наступний місяць, потрібно 4-5 днів для того, щоб сформувати відомості для виплати пенсії. А відповідно до інструкції про порядок виплати пенсії, органи пенсійного фонду повинні передати виплатні документи на поштові відділення і на банки за 3 дні до початку виплатного періоду. Але відбулося не так, як очікувалося. Верховною Радою не було розглянуто даний закон, і відповідно ми почали формувати відомості на виплату пенсії на жовтень місяць в старих розмірах.